Німеччина розглядає можливість придбання ще чотирьох систем протиповітряної оборони Патріат додатково до тих чотирьох, які були замовлені в березні, про це повідомляє Блумбак з посиланням на власні джерела. Кошторис на закупівлю додаткових зенітно-ракетних комплексів може становити близько 1,3 мільярда доларів. Наразі ці плани знаходяться на початковому етапі, і чиновники розглядають питання фінансування цього додаткового замовлення. Речник Міністерства оборони Німеччини відмовився коментувати конкретні проекти закупівель, лише наголосивши на прагненні уряду краще забезпечити Збройні сили Німеччини. У березні Міністерство оборони Німеччини підписало контракт з американською компанією Raytheon на придбання чотирьох зенітно-ракетних комплексів Патріат на суму понад 1,2 мільярда доларів. Угода включає постачання пускових установок, радіолокаційних станцій, командних пунктів. А також відповідну технічну підтримку та обслуговування, Німеччина замовила крайню версію зенітно-ракетний комплекс у конфігурації ПАК 3 МСІ, яка доповнить існуючий парк систем у конфігурації ПАК 2. Отже, у разі придбання ще чотирьох систем протиповітряної «Патріот», загальна вартість цих нових зенітно-ракетенрих комплексів для Німеччини може скласти близько 2,6 мільярда євро. Слід відзначити, що у Німеччині планується випуск понад 500 зенітних ракет ПАК-2 для систем Патріат за ліцензією компанії Рейсен на підприємствах МБДА ДЖермани в Шробенхаузені. Німеччина має намір придбати додаткові системи протиповітряних оборони Патріат, щоб заповнити прогалини у своїй протиповітряній обороні, що виникли внаслідок передачі Україні таких систем у межах військової допомоги. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!